Насправді, звичайно, англійський бокс є дуже історично старим видом спорту, так і є. Кікбоксинг є одним із наймолодших, сформувався в 70-х роках минулого століття. так і є. Французький боксават у 2024 році буде святкувати своє сторіччя. Ого. Так, насправді дуже е, старий вид спорту. Е, і в 1924 році французький бокс-Сават е, був олімпійським видом спорту. Е, історично, склалося так. Так, що, та, історично склалося так, що е, е, спочатку він е, ну, скажімо так, створився у Франції моряки з Марселя е, боксували на палубах ко, е, кораблів у. Е, та, е, спеціальному взуті е, руки не були присутні тоді, і е, взагалі започаткували це вид спорту моряки, моряки в Марселі. Е, потім історично він почав розвиватися, дуже насправді став е, цікавим, видовищним, тому що потрібно було працювати лише одними ногами. Е, хто е, перший хто більше, от, хто більше от, ударів нанесе? Пендері, ну, да? типу, так, хто більше нанесе ударів ногами.